Зараз ми поговоримо про старшого брата, про самого міцного, самого потужного, який має в собі найбільше опцій. Якщо ми говорили про економ-клас, якщо ми говорили про бізнес-клас, то зараз ми поговоримо про VIP-клас для VIP-клієнтів. Цей прибор буде для тих басистів, які грають на великій сцені, які грають на великих площадках, які грають добре, які можуть собі дозволити самий, як на мене, самий козирний, самий якісний прибор, який може бути для басиста. Це IBS Fafner, на такому грає Маркус Міллер, на такому грає дуже багато музикантів світових. І добре, що в нас в Україні теж є можливість грати на таких приборах, тому що крім всіх якостей, про які я вже сказав, тут ще є дуже багато ручок і дуже всяких хитростів і всяких можливостей додаткових опцій, я б сказав. Ну, наприклад, кнопка Tube, яка додає теплоти, яка додає ефекту лампи, актив, пасив, характер, потім ручка Drive, знову ж таки. Ну, зрозуміло, що можливості по еквалайзеру тут значно більше, тут набагато більше можливостей викрутити щось індивідуальне. Хоча, як на мене, все потрібне є ось в цьому маленькому. Тут просто додаткові можливості. Треба ще важлива річ, треба вміти ними користуватися. Драйви, активні, пасивні, характери, все це є в цьому приборі. Ну і треба додати, що в нас тут стоїть кабінет 40, так само можливі варіанти 2 12, два кабінета по 40, ну і такий кабінет, як в нас стоїть, по-моєму, самий зручний варіант. Звучить він приблизно так. Прекрасний кабінет.